90-річний ювілей сьогодні відзначає український мультик. Цього дня відбулася прем'єра першого анімаційного фільму в нашій країні. Його створив В'ячеслав Левандовський. Довгі роки всі роботи метра вважали втраченими, проте деякі з них віднайшли в закордонних кіноархівах. Якими були тогочасні мультики, бачила Наталія Савченко. Тут у державному кіноархіві зберігаються негативи понад 5000 українських стрічок. У приміщенні витримується правильна температура і вологість, аби плівку можна було переглянути навіть за 300 років. Такі технології зберігання впровадили значно пізніше. З 20-х років уціліли лише поодинокі стрічки. Недовгим було життя першої української анімації «Казка про солом'яного бичка», знятої на одеській кіностудії В'ячеславом Левандовським. Уже за рік, у 1928-му, негатив був втрачений. До наших днів дійшли лише одна ілюстрація і записи про революційну на той час техніку зйомки. Робили ляльки, двомірні, пласкі, мініатюри так звані, і вже їх рухали. От він винайшов таку техніку, коли він знімав акторів, а потім цю плівку з акторами підкладав, на неї накладав анімацію і синхронізував рухи. Через ці рухи виглядали дуже природні і так, як в житті. Втраченими вважалися і перші мальовані звукові фільми. Анімацію «Тук-тук» та його приятель Жук того ж Левандовського віднайшли у Москві, куди у радянські часи були вивезені сотні оригіналів українських стрічок. Українському фільмофонду після довгих перемовин вдалося купити лише копію. Над історією хлопчика Тук-тука, який протистоїть тодішнім політичним антигероям в образах свині і лиса, Левандовський почав працювати у 28-му році як режисер, художник-постановник, оператор та сценарист. Тук-тук міг би стати радянським Мікі Маусом, а сама анімація – першим у світі звуковим мультфільмом. Але закінчити роботу Левандовському не дали. Мовляв, анімаційні стрічки, які на той час крутили перед показами повнометражного кіно, не приносили грошей. Він робив тільки технічну роботу, титри, якусь рекламу, якісь вставки в художні агітаційні фільми. Це була технічна анімація. А молоді ентузіасти, вони хотіли більшого, вони хотіли поставити кіно. Цього ж року першим звуковим мультфільмом став пароходик Віллі Волта Діснея. А стрічку про Тук-тука лише за 7 років завершили учні Левандовського. Сам майстер заради улюбленої роботи був змушений покинути власні проекти та відгукнутися на пропозицію Мосфільму, де як рядовий аніматор створював ляльок для таких відомих стрічок, як «Новий Гулівер» та «Золотий ключик». Згодом його революційну техніку перейняв і сам Волт Дісней. Наталія Савченко, Максим Чеблін, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер».